Дорогі молодята, у цей святковий день ви відправляєтесь в нескінчений морський круїз під назвою «Подружнє життя». Нехай ваш сімейний корабель буде міцним і надійним. Не бійтеся зустрічного вітру, проблем і негараздів. Пам'ятайте, будь-яку бурю можна приборкати ласкою, розумінням і коханням. Збережіть це почуття на все життя, адже немає більшої цінності в нашому світі, ніж щира, чиста і взаємна любов. Гірко!